Іспанське міністерство оборони виставило замовлення на виробництво понад 100 тисяч мінометних мін для потреб іспанської армії. Загалом, сухопутні війська Іспанії отримують 104 тисячі мінометних мін різних калібрів – 60, 81 та 120 мм, що загалом оцінюється у 58 мільйонів євро. Згідно з планом, ця кількість боєприпасів має бути вироблена у 2025-2026 роках на іспанському підприємстві «Rheinmetall Expol», яке є дочірньою компанією німецької «Rheinmetall». Підписаний контракт розділений на три пакети з таким розподілом вартості: 60 міліметрові міни – 1,6 мільйона євро, 81 міліметрові міни – 15,1 мільйона євро та 120 міліметрові міни – 41,3 мільйона євро. Це замовлення входить у стратегію посилення артилерійського складу іспанських сухопутних військ. Крім того, це вже другий значний контракт, укладений з компанією «Rheinmetall Expol». Раніше, за першим контрактом, Іспанія замовила 94 200 артилерійських снарядів калібру 155 мм на суму 208,9 мільйона євро. Крім того, в рамках угоди з Німеччиною, компанія виробляє артилерійські снаряди для поставок 155 мм боєприпасів до України. Зараз все більше країн Європи розпочинають виробництво артилерійських снарядів як для власних потреб, так і для підтримки України. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал.